Маріуполь. Сьогодення. Мокша бомбить город, знищує цивільне населення. Горить, горять мирні квартали, зруйноване місто. Дуже багато загиблих, але місто тримається. І це є добре. Це є Україна. Ну, а ми займаємось своєю справою. Тихесенько, легесенько і ефективненько, маю надію. Так що так, показую вам краєвиди дуже гарного, бля, в лавках, пройшедшого руського, макшанського, лаптяного міру. Оце такі справи. Вон, дома горять, свіжі прильоти. Ну, не знаю, як у Харкові, але тут, вон, чутно гради, так? Оце таке хуйня. А по місту переважно гради утром та вечором, а так працює мокшанська, лаптистанська авіація. Збити ми її не в змозі, бо ПВО дуже в большому дефіциті. Так що така хуйня, малята. Ось такий я вам репортажик з окупованого міста. О, мать свать, з оточеного міста. Окуповано це дуже погано, мені це не подобається. Дуже не подобається, вам, я думаю, також. Ось така хуйня. Розпіздячений, блядь. Розпіздячений все навколо. Так, все, уходить.